Виконаємо вправу. Запиши дроби в порядку спадання. Спочатку знайдемо дробі з більшим, порівняємо цілі частини. Знайдемо дробі з найбільшою цілою частиною. 9,31, 9,3 і 9,567. Із цих дробів найбільша буде дріб тисячних, Тому що цифра, що стоїть в розряді десятих – 5. 9,567. Найбільша дріб. Наступна дріб буде 9,31. В розряді десятих стоїть цифра 3. Наступне число буде 9,03. 9, цілих більше нема таких дробів. Отже, шукаємо наступне. Це 7 ,15 тисячних і 0,81 сота. Із цих дробів більше 7 ,15 тисячних, І найменша дріб буде 0,81 сота. Ми записали дроби в порядку спадання. Вправа виконана.